привіт і здоровенькі були. Сонячні дні у нас стоять. Хоча не можу сказати, що тепло, зранку мінус 3. Днину буде 6 тепла. Вчора було щось 8. А в суботу буде 15. В суботу будемо загорати. Вихідні намічаються гарні, але поки ніяких планів. Ще рано щось планувати, щось думати. А у мене на роботі сьогодні і завтра буде тепленько. Тепленько в тому, що мама дітей десь їде на роботу в Нью-Йорк. А я буду, ну, сама. Буде, звичайно, тато вдома, він там завжди вдома, але все буде на мені лежати. І погодувати, і спати покласти. Я, звичайно, це все роблю, але коли є мама, то більш безпечніше так. Вона може піти її якийсь раз сама погодувати. А тепер це буду все робити я. Ну і буде запара трохи. Хоча, ви знаєте, діти такі, я б не сказала, що проблемні, тому що зараз поки ще зубки не йдуть, поки здорові, поки, слава Богу, нічого їм не хібує, то і спокійно. Але вже, ви знаєте, отак якийсь знову напруга якась така зростає, що ти сама без мами. Що поробиш, таке тут буває. Я вже просто звикла, що вони вдома завжди. Коли ж працювала ж з дітьми, коли всі були по роботах, одна я завжди на самоті. Дітьми по 10-12 годин, і це мене, знаєте, не страшило. Тепер, ну, можливо, замала дитина. Можливо, просто вже звикла, що вони всі вдома завжди, що вони працюють з дому. Та й таке, знаєте, що зробиш? Нічого не зробиш. Хотіла вам розповісти про один фільм, який дивлюся. Вже подивилася вчора, позавчора я його закінчила. От рекомендувала його подивитися Оля, в неї чомусь не відкривається. Ну, можливо, тут таке буває, треба мати комп'ютер, щоб дивитися. Інакше воно не відкриває сторінку. Це є корейський фільм. Він такий невеликий, 8 серій. І називається він... Я ж скоро умрю, або щось отаке. Звичайно, російський там переклад. Це Маша дивиться якісь такі собі серіали, фільми, і вона була його знайшла, продивилася і каже: мам, подивися. Фільм дійсно такий непоганий, може вже хтось і бачив. Як один корейський хлопчина готується до інтерв'ю на роботу, він вкладає все це інтерв'ю, всі свої, я не знаю, думки, бажання, мрії, що він піде на роботу, буде заробляти, зможе оженитися зі своєю дівчиною, якою давно зустрічається. Ну, він не попадає на це інтерв'ю, на цю роботу перший раз, потім він починає працювати всюди, де може, підробляє, якими різними способами заробляє копійку. І коли він іде слідуючий раз через декілька років на це інтерв'ю, у нього також нічого не виходить. І потім у нього гроші там викрадає його, якийсь там товариш. І ця дівчина йде там, він її бачив з другим. І він зрозумів, що життя для нього скінчене. Що нічого доброго він в цьому житті не може зробити. І коротше, він зневірився в собі. Не думаючи про свою маму, лізе, він там десь жив на висоці, на горі, на даху. І, коротше, він йде собі туди на той дах, а там висотка, і знає, скільки поверхів. І він вирішує кинутися з тої висотки. Не подумавши ні про кого, тільки про себе, що от він такий бідний, такий
що в нього нічого не виходить, що в нього нічого не виходить. Кинувся він. І слідуючий момент серія, що він прокидається. Прокидається перед якоюсь дівчиною. Дівчина серйозно так настроєна. Дивиться на нього, якесь темне приміщення. Після бесіди він розуміє, що це є смерть. Така смерть, корейська, молода. І вона розповідає, що за те, що ти своє життя отак вирішив прикликати мене раніше, ніж я вирішу сама до тебе прийти, ти будеш відповідати. Через це, через твою таку наглість і бажання робити все, що ти хочеш, ти ще помреш 12 разів. І смерті в тебе будуть різні. І будуть болісні. Можливо, ти зрозумієш, що таке смерть і на що її кликати до себе раніше положеного, відведеного тобі часу. Він спочатку почав сумніватися, сваритися, і вона, довго не думаючи, це смерть, показує йому пістолет, що зараз ти умреш, стріляє йому в лоба. Ну і він прокидається потім в тілі зовсім іншої людини, яка повинна померти не сьогодні-завтра. І вона йому сказала, та смерть, якщо ти вирішиш, свої там якісь проблеми, які будуть пов'язані з твоєю смертю, можливо, ми тебе і лишимо ще на цьому світі, але ти повинен, і скупити свою оцю вину за те, що ти це зробив. І в нього не завжди вдавалося, тому що він не завжди розумів, що робиться. Вона йому вставляла так пам'ять таку в голову, щоб він потім йому було зрозуміло, хто він, де він є, чому він в цій ситуації. Ну і ситуації були різні. Хоча вони отак між собою, всі ці 12 смертей, всі ці 12 ніби героїв, за яких він помирав, були в одному ніби місті і одне одного ніби знали. І були різні, ви знаєте, випадки були жахливі. Мені з цієї серії не подобалася одна, коли він був немовлям. І коли молоді люди, маючи дитину, нехтували нею, її ображали, цю дитинку, кидали нею, душили. І в кінці кінців вони задушили її, не давали їй їсти, не давали їй, то, що мали батьки би давати своїй дитині. І оце була для мене сама така болісна якась тема, отаке відношення до дітей. Це решта, я розумію, вони там були, хто були бандюги, хто були якісь психопати, маньяки, в чиїх життях він перебував. Але оце відношення до дитини, що його ніби забили як дитину, це було саме складне видовище, яке можна було побачити. І він потім зрозумів в кінці кінців, що він не подумав про свою маму. І останнє його життя було, чого він сам не міг від цієї смерті очікувати, це для нього було саме болісне таке, що вона його переклала в тіло його мами, яка жила і нудьгувала за ним, яка весь час ходила до нього туди на кладовище і плакала там перед його фотографіями. Це саме таке було для нього нестерпне, неможливе, що могло було би статися, доживати свої роки в тілі мами. В тілі мами він прожив 30 років. Звичайно, вже він потім з часом змінився, став інший, але такий, знаєте, фільм важкий, одночас захоплюючий. І якщо я дві серії дивилася один раз, я думала, буду дивитися по дві серії. То слідуючий раз, вихідні, після того, як пішли наші гості, пішла Оля, пішла Соня, я включила,
передивилася всі 7 серій зразу. Вони не довгі, вони годину, але я включала на швидкість більшу, на півтора. Тому що корейці, вони такі тягнуть ці свої слова, тягнуть події, тягнуть час. На швидкості у півтора рази швидше. Все чудово розуміється і швидше дивиться. Так що, кому буде ще інтересно, дійсно назва цього фільму, якщо у вас буде відкриватися. Маша знайшла і в неї відкривається до сих пір. А Оля, ну Оля може тому, що з iPad не знає. Так що фільм такий, є на чому задуматися багатьом. Але не будемо про сумне. У нас така погода, весна, вже скоро-скоро. Не хочеться сумувати. Хочеться заходити в якісь, знаєте, сумні роздуми. Не завжди хочеться дивитися щось веселе. Ну, ось таке. Це так, також з типу фантастики. Ця, ніби ця смерть йому показала, що його очікує за його цей гріх. Далі про це кіно. Бо ти не можеш це зразу нагадати, що було. Ця смерть йому показала такі якісь картинки з аду, куди він міг, мав би попасти через цей гріх, що він зробив. То бачачи то так на відстані, він зрозумів, що він, що його чекають ще не ті муки нестерпні, які він переживав у житті, коли він був живий. І оцей страх, що він дійсно наробив, що він зробив помилку, і що його може за це чекати. Він мав страх, але він був такий бідний, змучений вже цими смертями. Смерті в нього були дійсно іноді дуже такі, знаєте, болісні, страждальні. Коротше, він своє отримав за своє. Та й таке. Щось дивитися, неможливо дивитися завжди новини з України, бо ті новини також настрою не додають. Там якась фігня така далі відбувається. А ми звідси на відстані зовсім не розуміємо, що то таке, чому і як, і навіщо. Звичайно, нам звідси хочеться, щоб перемога була якнайшвидше, щоб якнайменше загинуло наших хлопців. Щоб це все вже скінчилося кінці-кінці. Але. А я йду до своїх дівчаток. Вони такі стали смішні. Молодшу ми почали підкормлювати. Давали ми їй батернацкош, це такий гарбуз довгенький. Давали вчора морквочку. Ой, вона так сподобала морквочку. І гарбузик добре їла. І сьогодні буду, напевно, також їй давати моркву, я знаю. Ми робимо пюре таке. Ой, вона так любить. Так плямкає тим язичком. Почали водичку давати вже до цього всього. З підкормом цим. А старша, я приходжу, тож старший 2,5 зараз буде. Вже зараз йде в садочок, де будуть давати на 3 дні в тиждень, на 3 години. Я приходжу, а вона стоїть в довгому платі. Оцей Рапунзель, хто знає, Рапунзель сказки, довге плаття таке. У неї є і плаття Бел, у неї є і плаття Джазмін, у неї є плаття Анни.
з цього мультика, з казки Frozen. Я приходжу, а вона вже стоїть вчора в новому такому довгому платі фіолетового кольору. Отко платтячко підняла двома ручками спереду і на мене дивиться. У короні, слухайте, я чуть не впала на порозі. Я кажу, що це мене вже принцеси зустрічають прямо на порозі? А вона мені каже, хай, да, да, це Рапанзел. Вона каже, це Рапанзел. Це з цими дітками можна, я не знаю, очманіти зразу, впасти, а там зайшла і упала. Що тебе на роботі зустрічають принцеси, не просто так. І вона цілий день у тому платі сидить, вона так гарно танцює в ньому, бере таку його в ручки, то платтячко. Ой, які ці дітки милі. Такі вони інтересні. Так з ними весело. Просто, ви знаєте, проходить ці 8 годин, і ти не замічаєш, що це вже робота. Що це треба щось робити, що щебече, сідає до тебе на ручки, щось тобі показує. Ми тепер з нею почали складати пазл. Воно таке розумненьке, воно за пару раз навчилося складати пазл. Знає, де який кусочок треба просто її отак по черзі давати, і вона вже все знає, де класти. Така умнічка. Таке. Побігли на роботу. З вами буду прощатися. Всім всього найкращого. Тримайтеся, будьте здорові, бережіть себе і своїх близьких. Бай-бай.